Я ж можу знімати, ну ви ж згодні. Я ж нічого не нарушаю, правильно? Чого? Ні, знімай. Що? Знімай. Ну, кореспонденти чи не кореспонденти, це вопрос інший. Маю право, маю. Нічого не порушую. Ну, просто так розмовляєте, коли вам допомога не потрібна. Сталося б це таке з вами, то ви по-іншому. Поліцейські забезпечити безпеку, щоб ніякої не трапилося лишньої для дорожньої транспортної пригоди. Ви п'ятись збирайте селфі. Приїхали патрульні на надзвичайну подію. Сталося ДТП. Дорожньо транспортна пригода. Ну це дорожньо транспортна пригода. Так розкажіть мені, ну що таке кувет? Це не кувет, машина просто сіліла здорожні... Це кажуть, скажи мені, будь ласка, це машина в кюветі чи на обочині? Бо ось патрульний каже, що... Сіпала з обочини, я сказав, а не в обочині. Так вона з'їжджає після обочини в кювет. Що це дорожня транспортна пригода. Так, а що? Ні, давайте тільки, це не дорожня транспортна пригода. Дорожня транспортна пригода, знаєте, що таке дорожня? Що таке? Ну, поясніть. Так, поясні. Це коли пошкоджено, завдано майнові збитки, або є тілесні пошкодження учасників дорожнього. А ви звідки знаєте, що цій машині не завдано ніякі збитки? Що там нічого не зламалося під час того, що вона з'їхала з дороги. Справа в тім, що будь-яка пригода, яка ставилася на дорозі, вважається апріорі дорожньо-транспортною пригодою. Давайте так, давайте. Ви будете свої функції виконувати, фоторобати, керівництво допомогти. Супер.